У нас є кілька порад від європейського експерта, заступника голови Resilient Cities Network Деніела Стендера, з яким поговорила експертка з відновлення економіки Києва Ольга Балицька. Тому прошу увагу на екран. Це кілька хвилин. Колеги, ради вітати тут, у місті Києві, з нами Деніела Стендера, який є віце-президентом борда Resilient Cities Network, провідним експертом ООН і, так по секрету скажу, одним з тих, хто займається переговорами у Ємені, але ми про це далі не говоритимемо. Деніел тут, щоб допомогти нашій країні і разом з нами, спільно з містом Києвом і спільно з українським урядом підготуватися до українського відновлення. Дякую, Ольга. These recent nights have been for me... Дякую, Ольго. Ці останні ночі були для мене дуже-дуже важкими. Але це ніщо порівняно з тим, через що пройшли громадяни України по всій країні. Вдячні Збройні силам, які бережуть нас тут, у Києві. На щастя, моя найбільша проблема – це безсонні ночі. Але для багатьох інших людей це набагато-набагато гірше. Що нам потрібно зробити? Треба чинити опір, і ми будемо чинити опір. І я захоплююся тією стійкістю, яку лідери та народ України виявляють на національному та міському рівнях. Однак ми не можемо просто чинити опір. Нам потрібно почати планувати стійке майбутнє вже зараз. У нас буде унікальна можливість відновити цю країну та відбудувати її міста. І коли ми закладаємо основи, ми повинні відбудувати краще. Незалежно від рівня зносу інфраструктури, є можливість її відродити. Це зробить нас сильнішими не лише перед іноземним зловмисним державним втручанням, а й у питанні зміни клімату. Існує дуже багато взаємопов'язаних потрясінь і стресів. Тепер я знаю, що війна найактуальніша, і саме на цьому ми повинні зосередитися. Але так само, коли ми думаємо про відновлення, давайте поглянемо цілісно, щоб переконатися, що ми охоплюємо все, і щоб в українських містах було рівноправне життя та засоби до існування для всіх. Назвіть, будь ласка, найважливіші речі та кроки, які ви хотіли б донести до нашої аудиторії. Гаразд, я не підготував відповіді на це питання, але, на мою думку, це те, що я вважаю найважливішим. По-перше, координація. Зараз я бачу так багато ініціатив, які надходять в Україну, і ми раді підтримці, але я не бачу рівня координації, необхідного для досягнення максимального прискорення та впливу. Тому я хотів би кращої координації на міжнародному, національному та місцевому рівнях. Це перше. Друге, що, на мою думку, нам дійсно потрібно зробити, це вирішити питання ризикового фінансування, тому що ви не можете залучити міжнародні компанії інвестувати та реінвестувати в Україну. Якщо, звісно, ви не знизите ризики для цих інвестицій, і міжнародні ринки ризикового капіталу до певного рівня зникнуть. Тому нам потрібно знайти рішення, адже без цього я не думаю, що ми повернемо економіку. Третє, що я хочу сказати, це фінансові важі. Це унікальний момент. Унікальна можливість відновити Україну, зробити її кращою, такою, яка буде жити століттями. Давайте не просто оговтуватися після війни. Давайте не просто реконструювати. Давайте реагувати. Реконструювати, відновлюватися та розвивати стійкість у майбутньому, щоб ми могли будувати міста, які будуть сильними та справедливими для всіх. And that is also important for the world community. І це також важливо для світової спільноти, щоб показати, що демократія завжди переможе і може бути впливовою. І це важливо для наших дітей, як світовий приклад для інших держав, інших громад та інших людей у всьому світі, що правильні речі будуть зроблені. Дякую. Shall be done. Thank you. Thank you. Дякую.